У суді Центрального району міста Миколаєва розглядається справа громадянина України, який звинувачується у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада. Обвинувачуваний перебуває у Миколаївському слідчому ізоляторі та брав участь у черговому засіданні у режимі відеоконференції. Наразі, як сказав суддя Володимир Алєйніков, це звична практика, оскільки підрозділи Нацгвардії мають більш важливі завдання, ніж конвоювання підсудних. Органи досудового розслідування та публічне обвинувачення стверджує, що громадянин України Петров Сергій Анатолійович за завданням представників Російської Федерації здійснював фотографування та передачу через месенджер Telegram представнику іноземної держави Російської Федерації відеообразів приміщень однієї з військових частин міста Миколаєва та приміщень і входів до будівель силових структур, які також розташовані у місті Миколаєві. Під час підготовчого судового засідання громадянин Петров Сергій Анатолійович, скориставшись своїм правом, заявив клопотання про розгляд справи у колегіальному складі суду. На розгляд справи у саме у такому складі суду, а саме у складі трьох професійних суддів, він має право з огляду на те, що санкція частини 1 статті 111 Кримінального кодексу України передбачає покарання у розмірі від 12 до 15 років позбавлення волі, тобто цей злочин є тяжким злочином проти основ національної безпеки. За таких умов особа має право заявити відповідне клопотання, і законом не передбачена можливість за будь-яких обставин відмовити у задоволенні цього клопотання.